у штрафного майданчику це відбувається, не на підступах, а у штрафному майданчику. Ну і ми знаємо, що це означає. Порушення правил фіксує регутера. Малакян розбігається, б'є і забиває 1-1. Сталь зрівнює рахунок. На 62-й хвилині Едгар Малакян. Першочергово, ще говорячи про наміри перед цим поєдинком, нічийний результат жодну з команд не задовольняв. І сьогодні Сталь спробує.